Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, бо важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Насправді, в Україні завжди була величезна проблема з поняттям think tank, величезна проблема з поняттям дійсний експерт. І взагалі, це треба було дійти до того, що слово експерт перетворилося хіба що не на лайку. Але воно так і є, насправді, друзі. Але насправді в нашій країні є експерти, просто, на жаль, вони не такі, як би сказати, їх не люблять телеграм-канали, їх не люблять там якісь там помойки, тому що вони говорять якісь розумні речі. На цьому тупо нехай панеш. Але оці люди є. І треба дуже уважно слухати, що вони говорять, бо вони говорять це насправді вже дуже-дуже давно. І от якраз у нас сьогодні один з представників дійсно експертного середовища, люди, які цим займаються, я не знаю, по-моєму, вже років так 30 цим займаєтеся. З минулого тисячоліття. Тобто, взагалі, да. Уявіть собі, друзі, бувають і такі люди. А якщо серйозно, то у нас сьогодні в гостях людина, яку можна назвати експертом з питань енергетики, президент Центру глобалістики «Стратегія 21 століття», до речі, це і є think tank, друзі. Головний редактор часопису «Чорноморська безпека», дуже відомий український аналітик Михайло Гончар. Вітаю вас, пане Михайло. Доброго здоров'я. Правильно представ, нічого не забув. Там у вас багато регалій. Там можна чого іншого, але цього достатньо. Окей, добре, домовились. Про енергетику не збрехав. Абсолютно ні. От, чудово, супер. То я пропоную з неї розпочати. Бо от буквально зараз ми з паном Михайлом сиділи, спілкувалися, і от свіжа інформація від ДТЕК про те, що от вони повідомляють, що на двох найбільших їх генеруючих ТЕС, на Ладижинській і Бурштинській, в результаті атаки, яка була якраз от тиждень тому, було пошкоджено всі в різній ступені, звісно, в різній ступені всі блоки. В принципі, вже і Укренерго, і всі говорять, що ця атака, яка була тиждень тому, вона була, напевно, найбільшою за кількістю одночасних об'єктів, саме по енергооб'єктам. Так, друзі, більше навіть, ніж тоді, в 22-му році. І найдошкульнішою. Ми всі бачили вже фотографії Харківської ТЕЦ, ми бачили фотографії Зміївської ТЕЦ. Про Дніпро ГЕС навіть говорити не будемо, відповідно. Пане Михайло, і звичайно, із того, я розумію, що ви не скажете і правильно, не треба більшість того, що ви знаєте і розумієте, але чому настільки успішно, які, в принципі, цілі росіян, чому взагалі ця атака відбулася, умовно, не 29 грудня, а 20 там якогось березня? В чому прикол? Приколу немає, в принципі. Чому просто не взимку це зробити? Ні, взимку теж вони могли це зробити, були просто інші пріоритети. В принципі, це можна зробити будь-коли. Чому саме зараз це трапилось? Так. Тут треба розуміти про те, що насправді удари по енергетичній інфраструктурі, вони мали місце і раніше. Просто концентровані удари, вони мали місце кілька разів. І ставили, і ставлять одну й ту ж саму мету. А саме, повний блекаут, колапс об'єднаної енергосистеми України. А чому не взимку? Це ж було б ще простіше. А тому що, це на перший погляд, а уже досвід у них, так би мовити, зими 22-23 року був. Так. А не вийшло. Дійсно, був один день, 23 листопада 22 року, браунаут, коли система випала в блекаут. Браунаут, як мені пояснювали в Укренерго. Так, але протягом кількох годин це було відновлено, і якби зрештою того, що вони хотіли, а саме, тотальної руйнації енергосистеми, розпаду на, умовно, на енергоострови, коли вже якби безповоротно і неможливо сполучити ці фрагменти. От цього не відбулось. І в цьому контексті всякий раз, коли робляться саме такі масовані і комбіновані атаки, це ставиться за мету. І з розумінням того, що кожна наступна атака, вона вже відбувається на систему, яка є ослабленою. Так. У неї вже мало запасу міцності, менше залишається. Тому що так чи інакше, це ніякий не секрет, що наша енергосистема мала достатньо великий запас потужностей з огляду на те, що енергоспоживання в Україні, в принципі, мало постійну тенденцію до скорочення, оскільки важка промисловість, енергоємна, вона або, так би мовити, відмирала само собою, або, скажімо, зрештою модернізовувалась в рамках тих певних корпоративних програм, і наслідком цього було менше енергоспоживання. Але ось трапилось те, що відбулось у нас 22 березня. Значить, тут потрібно розглядати через призму кількох підходів.
З одного боку, перед цим ми пам'ятаємо, що методично достатньо, кілька тижнів підряд завдавались удари по промисловій інфраструктурі. Так. Передусім, тому що цей регіон, так, можна сказати, Дніпровський, там, Дніпропетровська, Запоріжжя, Кривий Ріг, так далі, там сконцентрований, в тому числі, і підприємство ОПК. Зрештою, очевидно, прийшла в голову комусь ідея, ну, вона не прийшла, вона була десь там, от, що потрібно для того, щоб погіршити становище ось цього промислового регіону, потрібно вирубити енергопостачання. Геніальна ідея, здавалось би, просто, так. Ну, але вирубити так, щоб його не можна було поновити. А, взагалі? Взагалі. Тобто, знову таки, повернення до теми такого тотального колапсу енергосистеми. І тому удари завдавалися, вони не випадково так завдавалися, от Схід, Харків, далі Центр, включно з Дніпрогесом, і Захід. Захід, і далі продовжуються удари по Заходу, тому що тут ставиться за мету, по суті, розірвати сполучення української енергосистеми з європейською. Чого було досягнуто у перші тижні, якраз після початку повномасштабного вторгнення, коли в екстремально важких умовах, в бойових умовах, відбувся той тритижневий експеримент, який мав відбутися згідно умов приєднання України до європейської енергосистеми, і це відбулося. І, в принципі, з тих пір це нас виручає, коли нам потрібна така от аварійна допомога. І тому вони це зрозуміли цілком і якби працюють по об'єктах на заході України з метою якраз отримати цей результат розриву сполучення з європейською енергосистемою. Ну і, мовляв, за таких обставин в «Укренерго» буде ще менше можливостей маневру. От. Центральна частина під ударом, ну, тому що якраз передбачалося, що це завдасть певних фатальних ушкоджень, виникне дефіцит електроенергії і система розбалансується. І, відповідно, ну, темним буде не тільки там Харків, який якби найлегше з їхньої точки зору дістати, але так само така ж ситуація буде і в інших індустріальних містах от центру України, де особливо там, де підприємство ОПК. Ну, і не вдалося дефіцитно. Це не вдалося. Так, все ж таки, енергосистема вистояла, і на це якраз варто звернути особливу увагу. Але це не означає, що якби в подальшому ми застраховані від повторення таких атак. Я очікую, більш того, вони будуть. Дні. Я б найкліті не тягнув з тим. Ну, очевидно, у них певна, можливо, така логіка, можливо, якась інша буде закладена. Але тут треба звернути увагу також і на те, що цього разу об'єктами ударів вже були не тільки, власне кажучи, там генерація чи підстанції, але також удар було завдано і по об'єкту газотранспортної системи з тим, підземних сховищ газу. Тобто, в принципі, тут можна сказати таким чином. Це теж для нас своєрідне підтвердження, що коли хтось у нас говорить, там, що ну, от, збереження транзиту російського газу – це там страховка від того, що газотранспортна система не буде під ударом. Ну, це така слабенька страховка. Воно з одного боку так виглядає, а з іншого боку, в Кремлі ж завжди над комерційними резонами превалюють резони там політичного, військово-політичного характеру. Ну, от вони, власне кажучи, показали, що їм перпендикулярно. А вам не здається, пане Михайло, що це реакція була на те, що ми зараз дуже активно почали говорити, ну не ми, держава, і певні чиновники про те, що, мовляв, у нас найбільше ПГГ там, типу, в Європі, зберігайте у нас газ. Ну і, звичайно, русня одразу вирішила показати, що ні-ні-ні, вони небезпечні. Ви туди закачаєте газ, а ми його бахнемо, тому не закачуйте, не користуйтесь українською системою як резервуаром для зберігання газу. Бо, я так розумію, в цьому ж наш план і полягає. І є що зберігати, у нас дійсно найбільше в Європі ці газосховища. Ну, по-перше, вони це дуже добре знають. Тобто тут їх не треба вважати ідіотами, що вони там відкриття зробили для себе, що там під залізовичами в Україні. Ну, це добре знають це. Але дійсно тут є резон в тому,
І вони знають, що не дивлячись там на проблемні ситуації, тим не менше низка європейських компаній продовжували зберігати газ в наших газосховищах. Звісно, це не був той рекорд 20-го року, коли закачано було європейськими компаніями десь порядка майже 10 мільярдів кубічних метрів, тобто третина газосховищ були заповнені саме європейським газом. Здається, за минулому сезоні десь це було порядка 2,3 мільярда кубів. Тобто небагато, але. От, тому якби тут теж це і чинник так само там, ну, до певної міри тиску і на Європу, що дивіться, що може бути з вашим газом. Ну, хоча тут не треба перебільшувати, з газом нічого не трапиться. От я, оце прямо моє питання. Він на глибині. От я хотів спитати, дивіться, оці удари, вони, от що вони можуть пошкодити? Умовно кажучи, систему перекачки, а саме саму систему, тобто, ну, вибачте, ну, мільярди кубометрів газу, це просто... їх неможливо без там умовно ядерної зброї підірвати. І ядерної зброї ні. Тому що, що таке підземне сховище газу? Так. Це колишнє родовище, яке було виснажено, от, ну, його обладнали і закачують туди газ. Тобто там десь, ну... Ну, кілометр десь, кілометрова товща. Це нереально ушкодити. Але проблема, звісно, є. Тому що є надземна споруда, яка, власне, забезпечує викачування цього газу і передачу його в газотранспортну систему для подальшого транспортування. От. Але, знову ж таки, ну, це ну, достатньо великорозмірний об'єкт. Це не є там щось таке, що стирчить з землі. Тому, якби там один дрон там чи кілька дронів погоди не зроблять. От. Але так чи інакше, ну, це ж питання системного підходу. Угу. От ми системно б'ємо по їхнім, стали бити по їхнім там нафтопереробним потужностям, а є результат, нафтобазам є результат. От, і вони, так мовити, збадьорились в цьому сенсі. А насправді, якби, ми робимо те, що вони з самого початку робили проти нас. Це просто вже забулося, але буквально через 3 дні після початку повномасштабного вторгнення, коли, очевидно, вони зрозуміли, що Київ за 3 дні не буде, от, що вони стали робити? Бити по нашим нафтобазам. Перша була Васильківська, от, і далі планомірно, рівномірно, образно кажучи, одну за одною вони знищили, по суті, ще в 22-му році 28 нафтобаз. На квітень-травень, пам'ятається. Так. І тоді була і паливна криза у нас, от, і плюс, ну, там вона не тільки була обумовлена знищенням нафтобази, але і тим, що практично відразу ж припинилось там постачання з Росії, Білорусі, от, і так далі. От. НПЗ пізніше вони почали бити, напевне, ще деякий час міркували так, що ні, не будемо бити, тому що, ну, це ж наш актив, в принципі, от, за 3 дні не вийшло, мовляв, ну, за 3 тижні, ну, за 3 місяці. Ну, все одно заберемо. А потім заберемо, мовляв, а потім поглянули, що ні. І більше того, українці там натягнули собі, накупили в Європі цілу купу паливозаправників. І все. От, і все. Паливна криза закінчилася. От, і так далі. І тоді дивляться, що НПЗ працює. Стали бити по НПЗ. Питання, от ще раз, я все-таки хотів, от мені дуже цікава ваша думка як експерта. Тобто, ну, у мене от пояснення, чому вони тільки в березні, в кінці березня, коли вже, ну, по суті, вже у нас вже опалювальний сезон буквально закінчується вже сьогодні, буквально, от коли ми з вами говоримо, в більшості міст країни його закінчують. Ну, в Києві точно. У мене батареї вже холодні, так само. І так я до чого веду. Ну, я для себе пояснював це тим, що дійсно у них вже все-таки не настільки великі, не смійтесь, друзі, я не рахую кількість ракет, прости господи, ні, але все-таки їх не настільки багато, що вони могли собі дозволити просто от як раніше отак розкидатися. І, відповідно, вони змушені були вибирати взимку, і вони порахували так, що дійсно немає гарантії, що нас точно вдасться погасити систему, але ми витратимо все, що ми накопичували тоді 3 місяці. І тоді вони стали бити в основному по промислових потужностях, по ВПК, ну, ми пам'ятаємо, 29 грудня, 2 січня, 23 січня, по чому вони били. Ну, хто знає, той знає. А далі їм треба було в березні якось, і я думаю, може, це ще якась імпульсивна історія. Тобто вони подивилися на історію з НПЗ, в тому числі, і подумали, треба чим-то відповісти, і дістали папочку з розробкою на зиму, і чи це якось я над то якось конспірологічну мислю. Ну, тут потрібно, як я вже зазначив, що цей сценарій у них він був. Так, тобто так. Тут якби нічого нового насправді немає. Абсолютно. Більше того, я завжди наводжу приклад,
коли відбувся перший такий, ну, хоч він був недостатньо масований, там десь, здається, 12 ракет було загалом, удар по енергетичним потужностям, ну, традиційно вважається, що з 10 жовтня по 9 березня 23-го року, ось цей період, так. Але 11 вересня, підкреслю, 11 вересня, удар по тій же Харківській ТЕЦ-5, так. Достатньо потужний, руйнівний удар. Також по Чугуїв, Зміївська, от, теплоелектростанції і так далі. Себто, я думаю, що от воно не випадково було 11 вересня. Себто, це якби було позначено ось такий штрих. Угу. Так, сценарій холодної і темної зими для українців тоді не відбувся. Його відклали в бік, тому що основний задум був не тільки в тому, щоб домогтись тотального блекауту енергосистеми. Був ще один задум, що зимою, коли холодно, темно, зрештою, люди вийдуть на вулиці, підуть, так би мовити, з протестом, от, вимагати... Мір? Там, так, так. Так, тобто ніяких протестів не відбулося. Вони були розчаровані, тому що вони якраз не в останню чергу сподівались спровокувати такі протести і, по суті, домогтися ну, капітуляції, скажімо так. А зараз ситуація так, звичайно, не зима, от, звичайно, немає піку споживання. Але... Опалення нема, от що головне, насправді. От що забирає левого частку. Вони били по об'єктам генерації енергетики, електроенергії. Так, так. Це в Харкові ТЕЦ-5, ну, ТЕЦ – теплоелектроцентраль. У них місія, передусім, подача вироблення і подача тепла. А тепла? А потім електроенергії. На відміну від ТЕС – теплоелектростанції, які роблять, виробляють тільки електроенергію. Вони не виробляють тепла. Так. Били по ТЕС. Ну, Харків – це якби особливість його розташування поруч з російським кордоном. Його для них, що називається, комфортно бити. Ну, 30 тому, кілометрів, що там. Так, да. І С-300, С-400 комплекси, короткий підлітний час, я там далеко не переконаний навіть, що Петріот би сильно допоміг. Да, да. От. І тому вони методично його розстрілюють практично. Да. І дивіться, зверніть увагу на останні висловлювання, які цими днями прозвучали. Так, так. Про те, що, ну, по суті, якби, ось тут простежується уже певний задум. Я умовно це називаю сценарієм Алеппо. Це пов'язано з тим, що якраз влаштувати ось такий показний розстріл великого міста, а Харків якраз місто-мільйонник. Був. Ну, був, так, але ну, формально таким і лишається. От. І в цьому контексті позбавити передусім енергопостачання, причому позбавити таким чином, що, власне, от, да, зараз ніби не сезон. Себто ніхто не буде говорити там, не зима, от, мається на увазі, що ніхто не буде там піднімати голос, що це там, значить, якийсь геноцидальний акт, там ну, все, да. Люди помежнуть. Електростанцію це відновити цю неможливо, це вже прозвучало. Боже, вообще... А зима ж то попереду. То і що робить? І що робить? От постає питання. Ну, вихід то ситуації, в принципі, є. От, значить, котельні мобільні, очевидно, будуть так далі, але все рівно місто буде все рівно під ударом, буде уражатися, ну і так далі. Населення поки буде не буде створена якась там, умовно скажемо, безполітна зона. От, а як безполітна зона на ракети вплине? Ну так, тому тут є питання. От. І з цієї точки зору, ті удари, які були зроблені саме по Харкову, вони є показовими. А потім пішла ось ця вже тепер якби пропагандистська начинка. От, що там не тільки Луговий, там ще, здається, на якихось каналах щось подібне звучало. Так, так. Тому це все в комплексі йде. І очевидно, що це якби не з чисто аркушу. Тобто вони будуть зносити нам Харків. Давайте, бери речі своїми іменами. Харків, Суми, вони будуть перетворювати на пустку. Так, так. Саме, так би мовити, політика залякування. Знову вони зараз заговорили це в контексті ядерної зброї, зверніть увагу там. От, тобто це якби вже інший контекст переговорів з Сполученими Штатами. Ті весь час хочуть переговорів по стратегічній стабільності. Ну, якби Росія
в цьому напрямку працювала нібито. А тепер, бачите, вони переосмислюють підходи, і якби що потрібно, щоб знову повернути до стратегічної стабільності, треба перейти до, мовляв, ядерного залякування, а не ядерного стримування, як це було раніше. Тобто це таку паралель порівняння провів. А тут вони так само діють методом залякування, що ну дивіться, що з вами буде. От. А, і це одночасно і меседж Європі так само. Тому що вони бачать, що наші західні друзі якось так... Що-то заактивнічили, да? Так, що в коаліції, я жартую, в коаліції чи в альянсі переляканих з'явилась коаліція рішучих. Рішуче переляканих. Ні, я б не сказав. Я жартую. От все ж таки, це якраз важливо, що ініціатива Франції і французького президента, чим би вона не закінчилась зрештою, тому що поки що ми бачимо правильні фрази. Договор Дніпро з Китаєм вона закінчиться, тим, ради чого вона і затівалась. Ну, ладно, вибачте, мовчу. Ну, це один з ймовірнісних варіантів, які ми маємо розглядати також. А в цьому контексті важливо, що є і ті, хто і раніше був, умовно так, ну, їх можна було віднести до цієї коаліції рішучих, там, країни Балтії, наприклад, Чеська Республіка. Але більшість поки що перебуває от в цьому альянсі переляканих, і в Москві це чудово бачать. Угу. А що потрібно робити з переляканими? Лякати ще більше. І найкраще лякати, на прикладі чийомусь, щоб дивіться, ну, Україна, вона ж не член ЄС, не член НАТО. Ну, що ви за нею вчепилися? От. Кіньте оближте. Нам, так, кіньте нам, там ми все там порядок наведемо, все буде добре, а ми з вами відновимо відносини на новому історичному етапі. От, так би мовити. Ось десь, мені здається, такі замисли там. Ну, енергосистема, само собою, вони вирішили бити там, де точно вони дістануть, і краще не все, але зате гарантовано. Так, ну і плюс, так, да, вони відпрацювали, в принципі, комбіновану тактику, тобто спочатку пішли дрони, які певною мірою виснажили ППО, потім пішли крилаті ракети, які, в принципі, непогано збиваються, вони дозвукові, а, от далі а потім балістика практично... Нуль не збивається. І от які, вони, так, я так розумію, нам це... Так, так, тому що основні ушкодження завдані якраз балістикою. Ну, це вже і до наших західних шановних партнерів питання. Окей, з Харковом, чесно, це найстрашніше питання, бо дійсно ви праві. Там навіть не знаю. От Запоріжжя і Петріот би дуже допоміг, насправді. Я впевнений. От якби у нас десь там за Запоріжжям стояв би система Петріот, ну, стабільно, вона там би десь їздила чи стояла, от якраз Дніпро-ГЕС можна було би врятувати точно. Хоча ну, до Запоріжжя 40 кілометрів від лінії фронту. В принципі, ми не знаємо, що де стоїть, а то що переміщається, стояти нічого не повинно. От все має ну, переміщатись так. З точки зору ППО. От, але питання в тім, що ну, 100% надійної системи ППО нема. І не тільки Петріоти, у нас є і інші засоби. Yeah. Вони працюють все-таки. Я думаю, що без цих засобів ситуація була б зовсім іншою ще давно. Так. Рік тому, так, більше рік тому, взимку минулого року ще. І от тепер у мене, ну, тобто, більш-менш зрозуміло, що відбувається в Україні стратегічна історія із енергосистемою. Тобто, до речі, да, я так розумію, що наступна зима може стати не гіршою. Вибачте за це тупе питання, але от якщо вони продовжать, то тепер-то у нас вже нема запасу міцності. Якщо ми не розкидаємо, частина вибачте. Частина запасу, звичайно, буде поновлена, це так. Але питання ж тим, звичайно, нам ще допоможуть з протиповітряною обороною. Ну, да. Але знову таки, це ризики будуть максимальними порівняно навіть з періодом 22-23 року. Це, ну, це зрозуміло. Ну, і, тобто, я так розумію, що, в принципі, хорошим виходом є максимальна децентралізація всіх генеруючих потужностей. Тобто, по максимуму розосередити, якщо б у нас не було, що одна ТЕК там, на півміста. Тобто... Ну, це неможливо зробити протягом кількох місяців, потрібно це розуміти. Тут, з іншого боку, важливо зменшити дійсно навантаження на централізоване енергопостачання. Тобто дійсно якісь локальні пересувні, мобільні, там, там, котельні станції. І так далі. Так. З тим, щоб тоді баланс в енергосистемі легше утримався було на більш низьких показниках, коли ми втрачатимемо внаслідок ударів ті якісь невеликі резервні потужності. Тому що так чи інакше, але базова генерація наша, атомна,
вона якраз нас і рятує, тому що вона забезпечує практично, як 60. Зараз, то я десь, напевне, після всього, що відбулось, то 2/3 гарантовано вже є. За нормальних умов генерація атомна була десь там 52-53%. У загальному обсязі виробництва. Зараз вже десь так, 65, от, і так далі. А Енергоатом при цьому? Збиткове підприємство. Ну, про цьому вчора з пані Кошарною говорили довго, не буду повторюватись. Вчора півтори години про це говорили. Добре, давайте, а то у нас мене програму скоро в енерговісник перейменують, бо мені можна цікаво про це говорити. Ну, це те, що сполучено із питаннями в інших вимірах, тому що енергетика, вона скрізь. Я прям дуже шкодую, що я свого часу в КПІ не пішов на якийсь факультет енергетичний. Хоч би ділом займався, не це язиком ляпав. Ну ладно, це так, для протоколу. Ні, це правда дуже цікава історія. Напевно, одна з найцікавіших із тих, які от зараз ти розумієш. Добре, в мене до вас тепер питання, як до людини, яка давно і дуже-дуже давно займається питаннями Чорноморського басейну, Чорноморської безпеки, взагалі всього ж там відбувається. От у мене давно є таке цікаве питання. Скажіть, будь ласка, ну тобто, вже очевидно, що і британці, я не знаю, що до американців, але британці точно, які нещодавно до Зеленського приїжджали, постійно йому говорять, що доля війни буде вирішуватися при всій повазі, не в Авдіївці, не під Харковом, не під Сумом, вона буде вирішитися в Криму, в сухопутному коридорі, в Чорному морі. І що, мовляв, там ви, грубо кажучи, там ви стримуєте їх як можете, а тут ви їх знищуєте. І потім сідаєте за стіл перемовин, тому що ви їх вибили з Крима. Ну, якщо так дуже, я так розумію, дуже проста тактика. Що британцям треба в Чорному морі? От з вашої точки зору, нафіга їм Чорне море? Що? Бо в мене таке враження, що вони чи не найбільше, слава Богу, зацікавлені в тому, що зараз відбувається. Чому? Що їм тут треба? Це ж не просто пам'ять про 1854 рік. В чому справа? Ну чому? Ну, Британія – острівна країна. І морська держава. І? Принцип свободи мореплавства – ми можемо його недооцінювати, оскільки ми, на жаль, є країною біля моря. А вони морська країна, більш того, морська потуга. І навіть зараз значною мірою це так. Тому у них просто інше мислення. І, до речі, на відміну від американців, яких теж там прописано freedom of navigation, там пріоритет, бо вони ж теж оточені двома океанами, Атлантика, Тихий океан, і більше того, вони проводять там спеціальні операції freedom of navigation в Південно-Китайському морі, там Тайванська протока. Але Чорне море якраз американці якось так не бачать. Так, а що їм Чорне море? Толку-то від нього? От. А британці, вони дивляться на океанські простори як на цілісність, яка має бути, от принцип свободи навігації, має бути тотально, скрізь. Якщо десь його нема, значить є проблема. Та, торговельні потоки для Британії не йдуть через Чорне море. Власне. Але, якщо десь виникла проблема, я маю на увазі в океанічних просторах, вона дасться в знаки в іншому місці. І тепер простий висновок. Проблема в Червоному морі, вона виникла із-за бездіяльності в Чорному морі. Угу. Бездіяльності тих, хто міг би не те, щоб покласти край російській агресії в регіоні, а взагалі не допустити її. І от британці це розуміють, на відміну від американців, до речі. А це, до речі, для мене дуже дивно, бо американці у нас світовий гегемон, який прапор цього гегемона забрав в результаті Другої світової війни. І вони ж теж у нас, американці, завжди були за свободу мореплавства, бо вони, в принципі, їх традиція витікає з британської і так само ґрунтується на морському, власне, ну це морські нації, це ж очевидно. Морські нації правлять світом останні 500 років. Ну, відомий вислів. Не той тепер Миргород, Хорол, річка не та. Ну, от і тут вибачте, якраз... все одно шостий флот, це шостий флот. Ну, давайте скажемо, китайці близько ще не підійшли до могутності американців на морі і так далі, тому подібне. Тепер давайте згадаємо одну річ, яка якраз говорить, ну, це той виняток, який підтвердить правило, що називається. Що зробила нова на той час американська адміністрація, ну, нинішня американська адміністрація, наприкінці квітня 2021 року. Домовилась про зустріч з Путіним. 16 червня на мій день народження, я пам'ятаю. От. Але перед цим іще була одна цікава подія. В Чорне море
по ротації мали зайти пару фрегатів, я не пам'ятаю, здається, пару фрегатів 6-го флоту. І не зайшли. І вони десь в районі там Дарданел їх розвернули назад. Для того, щоб не допускати зайвої ескалації. І тобто Росії. Ви думаєте, якби вони були, Росія б не пішла на вторгнення до України? Ні-ні-ні. Звісно, не про це мова. Це 21-й рік. Ну, вже почалася, двіж почався. Двіж почався, але це було ще перед зустрічю в Женеві. Тобто для Путіна це стало сигналом... Слабкості. Так. І що і не гегемонти вовсі. Раз ти туди свої раз сили. Ти розвернувся і назад пішов. От. А чому? Я досі не можу зрозуміти. Точніше, у мене є версія, зараз з вами обговоримо і чому. Ну, тому що ми і зараз бачимо наслідки цього підходу цієї американської адміністрації. Це так званий антиескалаційний чи неескалаційний підхід, за яким стоїть, в принципі, розрахунок, суть якого полягає в тому, що так чи інакше з Росією потрібно вести мову з огляду, як мінімум, на дві речі. Ядерна зброя і нафта. Китай. А, Китай. Китай. Логічно. Я називаю це синдромом Тома Кленсі. Такий був культовий письменник, він вже, на жаль, покійний. Дійсно, блискучий письменник. Він, до речі, в останній своїй роботі передбачив якраз вторгнення росіян і захоплення Криму. В 90-ті роки він написав дилогію «Дракон і ведмідь». Суть цієї ідеології полягає в тому, що якби китайці там націлились на Східний Сибір після відкриття росіянами там колосальних покладів нафти, діамантів, всього, золота, нафти, газу і так далі. Зрештою, китайці йдуть, захоплюють, американці переджають росіян, приходять їм на допомогу, в тому числі збройною силою, китайці викидають за Амур, зрештою, все, мир, дружба, от, браття вовек. Ось така, якби, російсько-американська дружба на підґрунті стримування Китаю, відкидання його. Страна Кісінджерівщина це називається. Вибачте, будь ласка, по-іншому не можете називати. Виправте мене, це не повторення тієї... От скажіть, будь ласка, пане Михайло, добре, що ми зараз про це заговорили, от виправте мене. Чи не здається вам, що пан Байден, ну, люди, в принципі, схильні повторювати схеми своєї юності. Коли у нас пан Байден починав свій шлях в політиці? В 74-му році він вперше став конгресменом. Я пам'ятаю, ви теж бачили ці відео, коли Радянський Союз приїжджав говорити про що він там, про роззброєння, конвергенцію там. Ну, ви пам'ятаєте відео молодого Байдена. Вам не здається, що пан Байден з Путіним збирався в червні 2021 року зробити те саме, що зробив Кісінджер з Мао Цзедуном? Тобто, по великому рахунку, у Путіну була зроблена пропозиція «Мір, дружба, жвачка» проти Китаю. І я так розумію, що не зійшлися вони якраз на чому? На питання України. Бо я так розумію, що, напевно, Путін не сказав, дай мені Україну, тут сказав, я тобі не можу віддати, тому що, якби, ну, це ж не моє. А тут вирішив, не твоє? Ну, я тоді сам візьму. І тоді поговоримо. Вам не здається? Ну, я, звичайно, дуже спрощую все, але, ну, я маю на увазі схематично. І тоді оці ваші есмінці 21-го року дуже добре всю свою історію вкладаються. Ну, десь ми, напевне, років через 10, а може і більше... Якщо доживемо. Якщо доживемо. Якщо будуть відкриті якісь архіви, чи відбудеться якесь там чергове лікс витікання інформації, що якийсь такий близький сценарій міг мати місце. І чому, що про це ще говорить? Власне кажучи, могли мати місце певні, я би не сказав, не назвав би це домовленостями, але це іноді, знаєте, як говорять, такі паралельні думки і підходи. Сполучені Штати десь виходили, оскільки у них традиційно хибне уявлення про Росію, які на що вони не можуть про Росію зрозуміти? Я не можу зрозуміти. Все вони про неї розуміють. Просто вони до неї ставляться трошки по-іншому, не так, як ми. От і все. Що вони про неї не знають? Вони не знають, що таке Росія? Я сумніваюся, що вони знають, що таке Росія. Вони знають, подивіться, як вони навіть про теракти знали. Вони знають про Росію більше, ніж будь-то в цьому світі. Та можна знати багато чого, але робити правильні висновки – це зовсім інше. Я не раз був свідком того, як, до речі, не тільки американські, інші там європейські аналітики, роблять блискучий аналіз загроз, проблем, які мають місце в Росії, які йдуть від Росії до них. А потім іде, так би мовити, підсумкова заключна частина з висновками, і ти так очікуєш, що, нарешті цей бригадний генерал, зробив класний аналіз, зробить правильні висновки. А він говорить,
І, на жаль, за цих обставин нам потрібно єдине що – більше діалогу, більше зустрічей, більше контактів з Росією. Якось треба домовлятися, і щоб не допустити от все. Тому так, знання можуть бути... Окей, що ж американці тоді, враховуючи цей момент? Значить, ситуація яким чином могла виглядати у 21-му році, знову ж таки, що якісь попередні спільні уявлення про світ майбутнього, де всім заправляють троє, але важливо, щоб був альянс двох проти третього. Ну, це ж Кісінджерівщина є. Так, чистий з американської води. Точки зору, значить, це мали би бути Сполучені Штати і Росія. Не Китай. Не, проти Китаю, звичайно. Ага. І, звичайно, вони могли ангажувати Росію при таманній манері. Що інвестиції, там, ну, все, там, так далі. І, дійсно, до речі, треба згадати одну цікаву річ. Це 12-й рік. 12-й рік. Компанія ExxonMobil, номер один. В світі, не тільки в Штатах, і Роснефть досягли домовленості про реалізацію спільними зусиллями, бо росіян технологій не було, і грошей в такому обсязі не було. Порядка 10, якщо не помиляю, чи 12, 10 велетенських проєктів на арктичному шельфі узбережжі Росії. Угу. Загальний обсяг інвестицій понад 200... Так, понад... А вже влізли. Вже влізли. Понад 200 мільярдів доларів. Да, і це все зірвалося тільки тому, що далі Росія захопилась. Полізла в Україну. Так. І змушені були це зробити американці, припинити ці проекти. Ну, вони, власне, не розпочалися. Угу. Це, на папері вони були вже там належним чином оформлені, як певні там бізнес-пропозиції. От. Але не відбулося. Але так чи інакше воно є на порядку денному. Десь там воно в шухляді, але, так би мовити, Сполучені Штати могли це аргументувати, що от ми можемо там за умов зміни поведінки Росії відновити нашу співпрацю заради великого спільного російсько-американського майбутнього співпраці, а от в ім'я там миру і стабільності, стратегічної стабільності і так далі. Угу. Себто для Сполучених Штатів ось цей світ, глобальне бачення полягає в тому, що конструкція трикутника найбільш стабільна, але тоді, коли двоє проти третього. Ну, третій, зрозуміло, Китай. У Китаї зовсім інше бачення. І в Москві інше бачення. Вони можуть якось погоджуватись. Але недаремно прозвучала теза не так давно, кілька місяців тому, з вуст Суркова, так, про Великий Север. Угу. От, чи глобальну північ. Мовляв, якщо є глобальний південь, то є і, як він назвав, Великий Север. Ця глобальна північ в російському баченні, і, до речі, це так само зараз тиражує і ліберальна російська спільнота, що є Європа, є Росія і є Сполучені Штати. От це та північ, яка, так би мовити, має погодити там свої розбіжності, і виступити якби ось з таким згуртованим колом. От. І в цьому контексті, звичайно, знову ж таки питання постає України, що українське питання, ну, так би мовити, всім заважає. В Сполучених Штатах, я думаю, що, звичайно, не можна тут загальнювати, що це якби тотально американський підхід. Ні. Там є достатньо тих, хто розуміють небезпеку такого традиційного бачення. От. Тим більше, коли ми подивимось на зроблену невеличку ретроспективу, так, років на 50 назад, принаймні, хто як воював. Скільки разів воював Китай? Ні, Китай ти програв свою війну в В'єтнамі, свою В'єтнам. СВО. Так. Вони бездарно програли. Програли. Але у них вистачило розуму через 3 тижні вивести війська. Як тільки вони це зрозуміли, так, що все починає йти зовсім не по тому, як вони сценарію, так. Тому Китай бере іншим. Mm-hmm. От. І діє гібридним методом. І, в принципі, я би сказав, що в чомусь Росія багато в чому вчиться в Китаї. І коли ми говоримо, знову ж таки, про Чорне море,
то потрібно звернути увагу, що Росія відчула слабкість і НАТО, і Сполучених Штатів в Чорному морі не в 21-му році, не ось цей факт, коли кораблі розвернулися і пішли назад. А треба згадати 19-й рік, 20-й рік, коли вперше була застосована дуже цікава тактика навчання. Так, навчання НАТО і України «Sea Breeze». От, ми, відповідно, робимо, згідно міжнародного морського права, запит, закриваємо певну акваторію в північно-західному секторі Чорного моря для проведення навчань. Росія робить тут же, подає заявку і частину цієї акваторії перекриває, що, мовляв, ми будемо проводити навчання. Вони використали недосконалість чи там якісь лакуни у міжнародному праві, що дійсно, якби так, так не варто робити, але нема нічого, що забороняло б так робити. І, до речі, перші публікації на цю тему, і цю тему взагалі підняв Інститут стратегічних чорноморських досліджень Андрія Клименка. Наш журнал «Чорноморська безпека» публікував відповідні матеріали аналітичні. І попереджали, що це дуже небезпечний прецедент, що в Альянсі, в НАТО, Сполучені Штати мають якби напрацювати підходи, які не дозволяли би робити подібні речі. Нічого не було зроблено. Нічого, абсолютно. До речі, те, що зараз робить Росія, інша справа, GPS-спуфінг, тобто збої в роботі глобальної системи позиціонування. Вони в Чорному морі. Так. Так, а що в Балтійському морі коїться, де літаки вже додаткові 200 кілометрів облітають навколо Калінінграда? Так, так, це наслідок того, що коли вони стали це робити в Чорному морі, ще там, здається, в році 18-му, на це теж закрили очі. Так, зараз теж закривають. Зараз подивишся, на де танкер. Танкер плаває в районі Москви. А насправді він вже підходить до Стамбула, в Мармурове море заходить. За російською нафтою, бо потім в грецькій протоці будуть перевалювати, а потім всі будуть луп-луп-луп-луп. Ну от. Це ж не ми! От тепер повертаючи до тим британців. Британці це все бачать. Американці теж, звичайно, бачать. Але нічого не роблять. От мені цікаво, чому. Вони не бачать, що це б'є по їх ролі гегемона в світі. Що вони не домовляться ні з якою Росією. Тобто вони не ближче до тої цілі, якою вони перед собою ставили. Скільки б там Байден не був дітям 70-х в усіх своїх сенсах. Я не розумію, от чесно. Я думаю, що це ніхто не розуміє. Можливо, і сам він. Це певна інерція руху. Оскільки так чи інакше, ну тут ж так потрібно розуміти, що є ті, хто задав цей курс. Хто? Клінтон, Обама? Давайте речі, ну, недаремно говорять. Недаремно кажуть, що по суті зараз ми спостерігаємо третє президентство Обами. Ну, Обама це просто катастрофа. Вибачте, це моя особиста, це найжахливіший президент в історії Сполучених Штатів Америки. Чесне слово. А ким був, Байден в адміністрації Обами, віце-президент? Тобто це вони якби співтворці. От. І тому тут постає питання, так що, а що буде, краще? Якщо буде четверте президентство? А що, для нас Трамп краще? Ну, як говорить, хрін рідки не солодше там. Ну, він взагалі обіцяє торгнути з Росії, сказати, ребят, ми вам зразу зараз там, Україні, вам, там, сілі, помірілі, все, до свидання. Ну, це ж він говорить таке. Я не думаю, що так буде, тому що ми чудово. Я перехрещу. Ви, як людина, яка глибоко займається там політикою, політтехнологіями і так далі, знаєте, чудово, що кандидат, неважливо, президенти чи депутати, коли говорить до виборів – це одне, і коли він здобуває мандат, це може бути зовсім інше, протилежне чи кудись у бік. Тому так чи інакше, зараз те, що ми спостерігаємо, то спостерігаємо на увазі поведінка адміністрації чинної, і на тлі цієї поведінки чинної адміністрації, як справедливо зазначила в нещодавно Альона Гетьманчук, що Трамп для нас не виглядає такою вже страшилкою. Звісно, ми не знаємо, як там буде, можна щось прогнозувати, але треба розуміти, що так чи інакше, навіть в часи Трампа приймалися цілком логічні в контексті України і не тільки України рішення. Наприклад, Кримська декларація. Угу. Джавеліни. Джавеліни. Жорсткі санкції по Північному потоку 2. Знищення вагнерівців в Хішамі. Особистим підписом, до речі, Трампа. Це було. Так, це так. Було. Тому, якби, я не говорю, що це були ініціативи Трампа. Швидше за все, він або дав карт-бланш тим, хто відповідав за певний напрямок, от, але він схвалив все це.
Або, так би мовити, йому зайшли, пояснили, він дав відмашку, що називається. Так що, і все-таки Сполучені Штати – це система, попри все те, що вона серйозно дестабілізована, Небачено дестабілізована. Але так чи інакше, я думаю, що вони все-таки виявляться в змозі подолати ось цю внутрішню кризу. Інша справа, скільки це часу займе, якою ціною це буде і для них, і для нас, і для всієї решти світу. Тому що так чи інакше вони залишаються тою надпотугою, хоча дедалі більше вона виглядає як такий паперовий тигр. Так тому, я просто не можу зрозуміти, що змінилося, в чому паперовість? Що, куди зділися американські збройні сили? Дивіться, ситуація з хуситами, вона дуже яскрава. От коли нам закидають, що, мовляв, це ви, українці, своїми дронами нанесли там НПЗ, шкоди там, НПЗ в Росії, і ці нафту піднялись. Ціни нанесли, коли взагалі через Червоне море не ходять тепер танкери? Це хусити, по-перше. А по-друге, час уже минув, і операція Західного альянсу, переоцінку Сполучених Штатів проти хуситів, не принесла очікуваних результатів. Така вона хіба операція? Так виглядає. Вони ж так назвали. Ми ж розуміємо, що це буде війна проти Ірану. А американці не хочуть війни проти Ірану. Тому вони отримують от те, що вони отримують. Тому що можна там обрубати якісь там щупальця, що намагаються зробити там. Але так чи інакше, поки сам спрут, голова функціонує, щупальця виростуть нові. А як воювати з Іраном, за яким стоїть Китай? Це питання вже, так би мовити, до того, які помилки були допущені раніше. Тому що коли там ще раніше Ізраїль пропонував завдати ударів по ключовій інфраструктурі Ірану, яка формує, власне кажучи, ось не тільки потенціал військовий самого Ірану, але от цих численних проксіс. Тому що чим б'ють хусити? Хамас, Хезболла, іранськими ракетами, іранськими дронами. Угу. І так далі. Росія теж уже. Ні, Росія вже своїми, давайте так чесно скажемо. Є дуже російського виробництва. Російського виробництва, але так чи інакше. Але комплектуючі це, привозять зараз. Комплектуючі привозять сама розробка, і вона краща, ніж російська. Да, в Росії не було нічого такого. І так далі. Тому Іран не можна недооцінювати. А я не недооцінюю. Повірте, дуже дооцінюю його якраз. Очевидно, десь, знову ж таки, це питання до адміністрації Обами, коли надто захопилися ядерним стримуванням Ірану, і ці переговори там, і так далі, ці довготривалі переговори, які закінчились підписанням певної угоди, а Іран робив і робить свою справу. Я думаю, що тут має місце, це вже якби історичний екскурс. Я пригадую це, давайте згадаємо, 79-й рік, ісламська революція в Ірані. Yes. В одному із спогадів, тоді була адміністрація Картера. Демократи, так, до речі. І доповідають вранці на нараді в Білому домі, що так і так в Ірані відбувся переворот. Переворот. На що звучить питання, як так? Ми ж нещодавно були в Тегерані, було святкування 2500 років династії Пехлеві, все було нормально. Що трапилось з нашим шахом, дорогим Мохамедом Реза? Пехлеві, так. І далі пішло, а ЦРУ ви де були? А як так? Ми ж доповідали, що... І що? Це я до того, наскільки в Сполучених Штатах недооцінювалась ситуація в Ірані і тоді, і зараз. Тому що, а Іран, з іншого боку, не слід забувати, що це нація, країна з історією дипломатії, яка сягає там 3000 років. Тобто вони багато в чому просто з притаманною східною майстерністю, мистецтвом, я б навіть сказав, вони змогли для себе в умовах санкцій здобути те, що важко було навіть собі уявити. Це факт. Світ іде до речі світової війни. Давайте речі своїми нами називати. Так воно йде. Я поки ніяких варіантів, окрім як війни, не бачу. На жаль, на превеликий жаль. Хотілося б, щоб, може, ми, коли весь двіж не почнеться, Україна хоч трошки була б стороні. Я вже не знаю, якою ціною. Але ми і так таку ціну платимо, що вже я не знаю просто, хто більше заплатить. Побачимо. Дякую вам дуже за розмову. Михайло Гончар, відомий український аналітик. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.